ходили. Які гори зелененькі, які веселі. Та й куди ж ми походили, двоє молоді. Та й куди ми походили, вже ви не ходити. Та й кого ж ми полюбили, вже ви не любити. Ой, любимсі, дівчинойко, і любимсі, любимсі. Хоч би гора в гору била, і ми не розходімсі. Одна й гора, друга гора, та й нисі не сході. На високій полонинці Дженджера сіродит. Мальовничі наші гори, чудова природа. Такі славні гуцулочки, та й файна в них рода. Які файні полонини, зелені простори, вітер хмари розганяє аж до Чорногори. У нас гори веселенькі, зелені Карпати, сонце душу зігріває, хочеться співати. Ми співаємо співаночки для нашого краю, нашу славну Україну і народ прославляємо. У Карпатах живуть люди і корінні гуцули, наші танці та й музики Європі почули. Але у нас на Україні найкращі убори, як всі люди побирають вишиті узори. Сорочечки вишивані, кожушки гаптові, апостоли та й капчури на ногах чудові. Я в гуцулах і на вершиці шовкова косиці, ще й такого і чоловіка файна молодиці. Я в гуцулах і за пазухом чарівна сопілка, на негусі задивлює, що найкраща дівка. А ми собі співали і сіли на камінець. Не думайте, люди добрі, що співанкам кінець.